Одним із пріоритетних напрямків роботи головного управління ДФС у Полтавській області є підвищення рівня добровільної сплати єдиного соціального внеску та формування високої податкової культури. На сьогоднішній день єдиний соціальний внесок по Полтавській області за найманих працівників сплачують близько 10 тисяч фізичних та 11 тисяч юридичних осіб. Так, по єдиному соціальному внеску за період січень-серпень 2017 року страхувальниками області сплачується до бюджету 3 мільярди 231 тисяча гривень. Ця сума на 47% більша від показників за аналогічний період минулого року. У той же час на Полтавщині фахівці служби фіксують заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску. Загалом вона складає 96 мільйонів гривень, з яких майже 39 мільйонів – борг фізичних осіб-підприємців. Боржникам, приватним підприємцям особливо слід пам'ятати про те, що одним із джерел погашення боргів перед державою є особисте майно приватного підприємця. Також у відповідності до статті 6 Закону України про порядок виїзду з України і в'їзд в Україну громадян України до боржників-підприємців та посадових осіб підприємств-боржників вживаються заходи щодо тимчасового обмеження у прамі виїзду за кордон. Відповідно до чинного законодавства, єдиний соціальний внесок підлягає сплаті незалежно від фінансового стану платника. Зобов'язання зі сплати ЄСВ виконуються в першу чергу і мають пріоритет перед усіма іншими зобов'язаннями, крім виплати заробітної плати. В іншому випадку, згідно із законодавством, за несплату або несвоєчасну сплату єдиного внеску до платника застосовують фінансові санкції. Йому надсилається вимога про сплату недоїмки. На погашення вказаних у вимозі сум – платнику надається 10 календарних днів. В разі непогашення узгодженого боргу з єдиного внеску податкові органи надсилають в порядку, встановленому законом до органів Державної виконавчої служби, вимоги про сплату недоїмки.